Розкажу всю предісторію, таку покоротку, буквально секунду. Волонтерством дуже тривалий час уже займаюся, ще з весни минулого року. І була така проблема, що бійцям, тим, що під Слов'янськом було, не те, що поняття не було, джгута в них взагалі. Їм видавали порізані автомобільні камери замість джгутів. Тобто, щоб розуміли, які шанси там були врятувати. Поступово ми дізналися самі, що таке кат, турнікети, передавали їх бійцям, потім прийшло розуміння, що треба ще навчити, показати, тому що навіть медикам з госпіталя, коли ми влітку показували турнікет, вони думали, що це ремінь для автомата. Тобто, така ситуація, я власне свідком був. І поняття цього не було. Поступово ми вже почали і вивчати так само, як і інші волонтери, основи тактичної медицини. Але була мега, особливо осінь, коли були активні бойові дії, була дуже величезна проблема, тому що турнікетів взагалі не було. Навіть якщо в тебе є гроші, ти його купити не можеш, бо максимум, що це може бути, це китайська копія американського кат-турнікета, яка не зовсім якісна, не завжди. Тому що була така в нас теж проблема, що ми її придбали, але вона накладає, але більше трьох разів вона не живе. От. І так само я випадково натрапив, у мене знайомі взяли для проби пару турнікетів, я тоді взяв 20 штук так для проби січі, вже то було якесь друге чи третє покоління. Якраз ми тоді з групою медиків проводили навчання на Рівненському полігоні, де теж пару тисяч людей. Ці турнікети, на відміну від катів, пережили всі ці навчання. Кожного інструктора по два, по три було на свою групу. От тільки за два тижні порвався тільки один. От, і насправді, в моєму розумінні, ми тестили різні турнікети. І зараз навіть намагаються копіювати і в нас в Рівному якісь турнікети, різні моделі. Тобто турнікет «Січ» для мене в якійсь мірі в світі озброєння автомат Калашникова. Тобто він простий, в принципі, його дуже важко порвати чи зламати, воно так передбачена конструкція. Ми далі вже почали комплектувати фактично. Міноборони зараз комплектує аптечки, там немає поки що турнікетів. Тому ми зосередились по тактичній медицині саме на закупівлі виключно турнікетів, щоб докомплектовувати ті аптечки і фактично повністю я перейшов на закупку саме турнікетів всі. Чесно кажучи, я навіть не знав, хто їх шиє, до сих пір не знаю, де їх шиють, в якому місці. Я думав, що в Запоріжжі, я чесно не знаю. От ми просто купували, передавали хлопцям ці речі. І потім, коли мені запропонували вже розповісти іншим, я погодився, тому що справді розробка варта того, і якщо треба розуміти, от Тарас Далі, можливо, розкаже, він відео навіть знімав, що коли ця річ неякісна і вона дорога, тому що там кати коштують по пів тисячі, тобто за один кат можна купити декілька турнікетів «Січ», от, і коли вона неякісна, і ти її придбав, ти з нею пішов в бій, а вона просто порвалась в тебе в руках, от, то це можна прирівняти, в принципі, до вбивства. Тобто людина йде в бій, я своїм бійцям і комбату навіть батальйону одного, при ньому показував не цей турнікет іншого виробника, який порвався при першому ж накладанні. Кажу, хочете з таким в бій піти? Ні, не хочу, більше я таких брати не буду і взагалі при себе тримаю. Тобто в першу чергу якість і надійність – це дуже важливо. І якщо вона коштує недорого, то більше бійців можна цим забезпечити. От. А вони, я маю відгуки, що вони самі шукають вже варіації, не чекаючи де, тому що ми їм пояснюємо, що в тебе може не бути інших речей, там, але турнікет в тебе має бути в будь-якому варіанті. На собі, такі от речі. Тому так от дякую. Юрій, от ви сказали, що порвався турнікет, мабуть, цим буде цікаво. Скільки разів він накладався? Ой, дуже багато разів. Нас вони накладалися до тої степені, що вже оця от штука стиралася повністю. Єдине, де воно порвалось, це що тут можна порвати або зламати. Ну, це не вічно. Да, це прошиті нитки, але це справді там дуже сильно його тягнули і рвали. Але потім бійці прийшли в казарму, раз-два зашили і він далі готовий.